Справа в тому, що ми зробили несподіване відкриття, і тепер носимося з ним, як дурень з пісень, ну дуже несподівано. Торби. А справа в тому, що русські є, як такі, їх нема, не існує. Русські є – це ті, хто не татарин, ні башкір, ну там, ні чуваш, там, ні мордва. У русских нема визначення «я русский», у них є тільки «не». Ви не Русь. Вот мы в России... Да, вы не Русь. То есть идентификация от противного. От противного. А у них нема власної території. Вот когда они будут распадаться? Говорите. Я прям совсем согласен. Де буде? У них сьогодні всі їхні автономні утворення і мають контракт з федеральним, ну, союзний договір з я федеральним бы не назвал центром. изнасилование контрактом. Ну, да. формально. Вони там Извращенный способ сожительства, да. Ну, ми теж там, коли говоримо, ну, ребят, ну, ви ж договори розірвіть їх та живіть собі. От що буде Росією, якщо між Казахстаном і Татарстаном смуга Росії в 20 кілометрів, що, не дай Боже, російська автономія не мала зовнішнього кордону. Тому що тоді вже буде не автономія. Конечно. Вони, як, Росія так і буде оці 20 кілометрів. От там Росія і є, от в тому степу Знаете, ще Оренбургському. доведется її шукати исследователям. Потому что у меня есть такая вообще версия. Кажется, что она такая русофобская, такая не имеющая под собой почвы. Вот смотрите, мне так кажется, я хотел с вами как раз обменяться, как с мыслителями, которые постоянно думают и, как я выяснил, обсуждают, так сказать, каждый день что-то новое. Вот мне кажется, что когда рухнет вся эта идеология русского превосходства, когда быть русским станет не я вот русский до синяков в грудь, а там я русский, как бы, что вы только не слышали, да, они начнут разные жители разных регионов искать себе другую идентичность. И тогда еще с фонарями не найдешь человека, который встанет и скажет, я русский. Скажет, я помор, я там ингерманландец, я там еще какой-нибудь. І ще скажуть, я москвич, от побачите. І це буде А я ж безпечніше, ніж русський. Москвич, Санкт-Петербуржець і Жигулі. І це буде все буде все безпечніше. краще. Тому що можна визначити. Я живу в Москві, а ти русський, ти де живеш? Де твоя родная земля?